Кабель проклали від підстанції біля обласної інфекційної лікарні до Палацу культури «Молодіжний». На те, що траншею розрили під вікнами, Віктор особливої уваги не звернув, а на сполох почав бити, коли дізнався від знайомих, що роботи проводять з порушеннями, не дотримуючись необхідної глибини та просто заривають землею. Он мощний, офігітельно. Он якщо долбанює. Він потужний, надзвичайно. Він якщо бахне, а бахне він обов'язково, тому що є така річ, як старість металу. Є випадкові споруди в метрі від будинку, та якийсь телепень щось всуне. Якщо волога погода, він під садком проходить, під школою. Якщо волога погода, і там хтось щось випадково копати буде, корінець якийсь, воно як гахне. Чоловік переконаний, це необхідно переробити, аби було безпечно для людей. Просто не можна це дозволяти, та має бути щось зроблено таким чином, щоб воно, ну, хоч в якійсь мірі відповідало якимось нормам безпеки. Через парк «Юність», що на Театральній та далі по вулиці Чайковського, дійсно є закопані траншеї. Директорка Палацу культури «Молодіжний» Юлія Захарова, спираючись на документи від підрядника, розповіла, укладання кабелю постійно контролював представник «Миколаївобленерго», що задокументовано, а всі роботи проведені згідно з правилами улаштування електроустановок. Кабель, який прокладається в траншеях, він силовий, з алюмінієвими жилами. Кабель, який прокладається в траншеях, він силовий, з алюмінієвими жилами і броньований. З приводу другого пункту, що його кладуть на землю, це абсолютна нісенітниця. І я, чесно кажучи, не знаю, як таке могло статися. Це просто домисли чоловіка. Це не могло пройти, це просто якісь домисли молодого чоловіка. В документі від підрядника йдеться про те, що глибина траншеї 70 сантиметрів. Під кабелем піщаний насип, а накривається він керамічною цеглою. Крім того, Юлія Захарова запевнила, по закінченні всіх робіт пошкоджене покриття відновлять. Якщо треба, ми можемо надати всі документи у відкритому доступі будь-якій людині, яка захоче прийти перевірити, яка переживає про наше місто, як, зокрема, чоловік про життя дітей. Будь ласка, нехай приходять, дивляться. Також керівник установи заявила про готовність в разі необхідності разом з представниками «Миколаївобленерго» та фірмою-підрядником після свят провести прес-конференцію та розповісти про виконання роботи. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.